Привіт, з вами Петро Могила ТВ. Могилянка знову відкриває двері для цікавих заходів. Сьогодні в ЧДУ пройшов квест під назвою «Керуй своїм життям». Учасники відвідують 5 країн світу. Для того, щоб їх відвідати, їм потрібно отримати візу, а для цього потрібно виконати певні правові завдання. Також одним із завдань є практичне розуміння механізмів дій під час реалізації прав конкретної молодої людини як громадянина України. А зараз ми знаходимося у турецькому посольстві. Ви як один з організаторів цього квесту, як ви вважаєте, чим цей квест може допомогти студентам? Я думаю, що этот квест може допомогти студентам многим. Потому что здесь они учатся объединяться в команды, они учатся командной работе, они проводят с пользой время, изучая права человека и понимают, какой урон, какой вред человечеству, вообще людям, населению страны может принести такие явления, как работорговля, как незаконное пересечение границ государств. Ну и в том числе, я думаю, что они хорошо проводят время и путешествуют, можно сказать, по разным странам в такой виртуальной форме. Ну и, конечно же, когда в будущем наши участники квеста захотят поехать в любую из стран, в которые они сегодня побывают, у них не будет проблем с заполнением документов, потому что этому всему они уже здесь научились. Дякую. А зараз ми знаходимося у найвпливовішій структурі України – ЖЕК. То як вам команди? Команди були дещо не стримані, трошечки не виховані, але загалом справлялися з завданнями дуже вдало. Ми навіть придумали декілька нових конкурсів, їм заспівати гімн або станцювати гопак. По-перше, я хочу привітати тебе з такою блискучою перемогою на виборах, ти молодець. І що ще хочу в тебе спитати, чого ти чекав від команд на цьому квесті? Я чекав, що команди проявлять себе дуже активно, в принципі, так як і сталося, і що вони отримують багато задоволень. Сподіваюсь, і в них це вийшло. Дякую. Після завершення квесту організатори програми підводять підсумки і визначають команди, які набрали найбільшу кількість балів під час перебування у країнах. Всі команди нагороджуються пам'ятними дипломами. Зараз ми стоїмо з переможцями квесту. Це команда з МНУ імені Сухомлинського. Ми вас вітаємо. Як на смак перемога? Не гірка, дуже солодка. Дякуємо. А тобі? Дуже сподобалося, як сам квест проходив. Дуже позитивні емоції отримали. Дуже сподобалося, як журі нас оцінювали. Всякі мої пісні співали. І саме головніше, ми співали гімн України. Да, ще й повністю. Чому ви навчилися на цьому квесті? На цьому квесті ми дуже багато нового дізналися про права людини, взагалі про нашу Україну. Ну і взагалі ми навчилися бути сплоченими, дружними і командою. А тепер девіз. Мехмат супер, мехмат вас, розорвали всіх зараз! Ну що ж, квест підійшов до кінця, а нам тільки залишається сподіватися, що таких квестів буде більше. Як на вкус сьогодні був младінець? Сьогодні буде чуть-чуть жорстковато, і ви знаєте, тут я вам скажу, Бендера казав, що треба краще готувати. Але ви знаєте, це було теж смачно, ми його так з картопелькою та засунули туди яблучко, і воно вийшло непогано. Вот видите, то, о чем мы, в принципе, и говорим, бандеровцы едят младенцев. Скажите, пожалуйста, сколько младенцев вы съели за всю свою жизнь? А, то знаете, то мне соромно, але близко десятка. Знаете, я недавно вступив в правий сектор, и так, я маю невеличку ліцензію. Та, ви знаєте, просто там довго готувати, їх треба спочатку розіпнути, тих дітей, розумієте. Треба, але воно має бути російськомовне, а якщо воно просто говорить російську, насправді знає лише українську, то важко, знаєте, ти потім справки пиши, оці всі документи, ви знаєте, то не так, то не файно, то не є добре, ви знаєте.